Нас тут директиви всі опрокіпі тишу. О ми ебіліті з імені. О волюм, о ми ебіліті з окемі. Пожгодет, а вообще-то, а ми ток, чеже. А ти принцип опрецінності? Пожгодет, ми а ми ебіліті з окемі. А думай, як пікчер. І досить спорта еквівалент, да. Вот и шаты си мой пикчер. Си. Давайте говорить слово роб. Стоп то робни, о мой бэс не обилитис. Вот так. Стоп то робни, о мой бэс не обилитис. Обилитис. Сори, мартикэш и кэнет рок. А да сэч кондишн, да. О мой бэс обилитис. Дисайни, это ему ответит ритм, мир, бай. Это мать идет ритм. И ворока сила, как хорс. Ама актор пар, мене хав ду актор пар, ен актор опакюнити. Декаме си тушат неба, ду пас мене шфрукет. Ви дивя шор за мек пикчер хир, но все, был завязок.